У Миколаєві о 9-й годині біля пам'ятника Кобзарю зібрались містяни. Годинна рання, але це багаторічна традиція. Ще на початку 90-х тут саме у цій порі збирались перші мітинги, учасники яких говорили про незалежність України та про значимість постаті Тараса Шевченка. Я думаю, що багато років вже патріоти і в Миколаєві, і по всій Україні збираються, щоб вшанувати свого пророка, батька української нації Тараса Григоровича Шевченка. Бо саме він пересказав незалежність української держави. Щороку 9 березня приходить до пам'ятника Кобзарю і Ольга Колесник. Розповідає, що після подій на Майдані під час Революції Гідності поезія Шевченка набула для неї іншого значення. Шевченко для всіх нас уособлення заклику до боротьби з поневоленням українського народу. І хлопці, які на Майдані, всі, мабуть, бачили цей ролик, там, де Нігаян читає вірш Шевченка. Ну і тобто, і вже в оці останні роки саме уже Нігаян якось у нас асоціюється також, хоча він вірменин, так, але він дуже гарно читав цього вірша. Читали вірші учасники зібрання, звучали поезії і Тараса Шевченка, і про нього. Завершився мітинг покладанням квітів до пам'ятника поету. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.